тут не курять. У Верховній Раді підготували новий антитютюновий закон. Курцям хочуть заборонити палити не лише на територіях підприємств, аеропортів та готелів, але й літніх терасах ресторацій. Згідно нового документу, найулюбленіше замовлення завсідників майданчиків під відкритим небом – кухоль пива чи чашка кави під цигарку – може залишитися в минулому. Такій перспективі затяті любителі тютюнового диму аж ніяк не радіють. Мовляв, урядники уже й так суттєво обмежили їх права на свободу. Ну окей, заборонили курити в закладах, бо, в принципі, це зрозуміло. Там запах, витяжки не завжди добре працюють. Якщо існує таке явище, як курці, якщо сигарети продаються в ларьках, ну, де їх курити? Вдома, на балконах, десь никати, сховатися. Ну, тераса – це є відкритий простір. Я ставлю з великою повагою до некурців, але прошу поваги також до курців. Негативно ставимось до цього. Чому? Ну, тому що не варто це робити. Навіщо? І так ось їх будуть ходити курити. Можна заборонити, допустимо, на зупинках автобусних, там, по вокзалах, ну а так на вулиці наш. Та поки відвідувачі курці обурюються і не поспішають кидати цигарок, правоохоронці нагадують, нині палити тютюнові вироби заборонено в підземних переходах, під'їздах, скверах, дитячих майданчиках, на території медичних та освітніх закладів. На порушників чекають штрафи. Лише від початку року за куріння у невстановлених місцях поплатилися 400 прикарпатців. В більшості це є громадяни, які курять в невстановлених місцях, тобто, наприклад, якщо в кафе заборонено курити. Тобто пройде наряд міліції, тобто є звернення, що громадянин курить не встановленому місці, на нього складається адміністративний протокол. На перший раз людина попереджується, перший раз боюсь, накладається попередження, а другий раз повторно це вже накладається адміністративне стягнення. У виді від 3 до 10 неоподаткованих мінімум громадян. Нагадаємо, закон про заборону куріння у громадських місцях діє в Україні вже більше року.